У ніч з понеділка на вівторок у Рівному обікрали обласну клінічну лікарню. Невідомі зловмисники проникли в адміністративний корпус та, виламавши серцевини замків, потрапили в кілька кабінетів, зокрема бухгалтерію, касу та приймальню головного лікаря. Здобуттю зловмисників стали талони на пальне. Пошкодили двері в касу, пошкодили двері приймального головного лікаря, в кабінет нацмеда, в кабінет головного бухгалтера. Ніяких цінностей не пропало. В першу чергу ніхто з людей не пострадав. Комп'ютери, все оборудовання, все на місці залишилося. Єдине, що пропало, то це десь близько 10 тонн пального в талонах. У нас грошей в касі не було, через те, що в нас всі на банкоматах. Документація ніяка не пропала, ще раз повторюю. Тобто єдине, що пропало, це бензин. Затримати крадіїв за гарячими слідами не вдалося. Наразі їх розшукують працівники міліції. Найближчим часом за фактом крадіжки буде порушена кримінальна справа. На сьогоднішній час з'ясовано, що факт такий є. Слідчо-оперативна група Рівненського міського відділу міліції працює. Попередньо можна сказати, що зламані двері в декілька кабінетів. Попередньо відомо, що особи, які вчинили чи причетні до вчинення цього злочину, намагалися винести щось цінне. В ході опитувань, проведених всіх слідчих дій, буде з'ясовано, що саме зникло, з якою метою, і, можливо, вдасться в оперативну встановити осіб, причетних до цього.